Не мастурбуй, іди воюй. Вагнерівці тепер набирають навіть на сайтах для дорослих. Мені Господь відкрив, що буде президентом Володимир Зеленський. Паша Мерседес припаркувався у лаврі та не хоче звідти вилазити. Що твориться? Затопило все. Затопило весь стадіон. Розібрали всі акваланги та протигази. Російське село заливає гівном. Це Мемарні на Апостроф ТВ. Я Олег Булах. Ми починаємо. Не мастурбуй, іди воюй. Вагнерівців тепер набирають навіть на сайтах для дорослих. Моя частная армия в мире. Мы ведем набор бойцов из всех регионов России. Не а иди на работу в ЧВК Вагнер. Ну, такий креатив навіть сам Пригожин зацінив. Каже, американці заявки подають. В этой рекламе говорится, иди воевать в ЧВК Вагнер. Хватит, кто не согласен с этим доводом? Схоже, справи у ПВК настільки кепські, що на фронт гарматне м'ясо заманюють тепер жіночими персами. Лишилося би хоч під Бахмутом, так не постиралися, як біля комп'ютерів. Ховайся, хто може. Усе картопляне царство тремтить перед українськими прикордонниками. На службу заступив Валера. Макет повешеного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой. Сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны. Валера, Валера, ти мав бути любов'ю, надіждою і вірою. А ти що, всіх бульбашів наполохав? Валера, залужний, такий крутий, такий потужний. Ух, стає все моторошніше і моторошніше. Ніби за сценарієм Стівена Кінга. Не встигли картопляники прийти до тями після агресії Валери, як українці дістали з кишені ще одну зброю. Та варто визнати, білоруси відповіли гідно. Білорусь все помнить, грозяться прикордонники. Щоправда, припомніть, чомусь збираються американцям. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. І якщо б за 6 часов до операції не був нанесен превентивний удар по позиціям, 4 позиції, я зараз покажу, карту привез. Російських попів, схоже, з Києво-Печерської лаври, якщо й винесуть, то хіба що вперед ногами. Аби врятувати майбутніх безпритульних агентів ФСБ у рясах, до президента Зеленського особисто звернувся Паша Мерседес. Я обращаюсь к президенту. Ми не враги, каже святий, прости Господи, отець. Але найсмішніше тут – откровення батюшки. Мені Господь відкрив, що буде президентом Володимир Зеленський. Всі браті монастиря і прихожани – всі молились, щоб Володимир Зеленський став президентом. Стоп, а як же українська влада безбожна, Філарет Раскольнік, Епіфаній Антихрист? Усі вони ж, вважає Мерседес, справжні вершники апокаліпсису. Вроді би, не вроді би, а точно, навірно, апокаліпсис починається з України. Вроді би, не вроді би, а точно, навірно. Усе настільки страшно, що через самого сатану на трапезному храмі почорніли хрести. Згадав анекдот. Дядьку, на кого ви чекаєте? На хлопчика чи дівчинку? На Мерседес. Імперія у гівні. Російське село Новомарківка заливає коров'ячими нечистотами з місцевої ферми. Росіяни з переляку не знали, що натягувати на рила – протигази чи акваланги. Що твориться? Затопило все. Затопило весь стадіон. Річка з фекалій впадає прямо у Дон – годувальника регіону. Усім охочим власними очима поглянути на восьме рукотворне чудо РФ під Воронеж. Ну прям Ніагарський водоспад. Зате коров'яча негода позитивно вплинула на розвиток місцевих перевезень. У попиті, як ніколи, трактори. Страшно.
Але найсмішніше те, що фабрика, з якої тече гній, називається Вкуснотєєва. Такий собі місцевий аналог «Вкусна точка». Новомарківка у гівні, а Ростов у вогні. На Дону жорстоко підгорає у місцевих ФСБівців. Ну, у прямому сенсі. Російська влада ліє у довірливі вуха росіян казки про детонацію боєприпасів. Але у користувачів соцмереж свої, більш реалістичні версії. Це планове загоряння, без паніки. Це все ефект лінзи. І винуватця інтернет знайшов набагато швидше, ніж хвалюни руські спеціалісти. Причину пожежі встановили. Винен український диверсант із позивним «Кіт». Та це все жарти. Ми ж з вами знаємо, хто насправді стоїть за цим підпалом. Ну, а для чого я це робив? Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Оскар подвійних стандартів. Документалка про автора легендарної фрази «Крим не бутерброд» Олексія Навального отримала престижну премію. Один мріяв отримати Оскар, а другий – перемогти Путіна та стати президентом. Вийшло навпаки. Опозиціонери балдіють, СВОшники плюються, ну а всі інші просто крінжують. А що, хіба співгромадяни закатованого чинять в Україні геноцид? Ми то знаємо, що єдиний Оскар, який заслужили московити, в тому числі і бутерброд, нижче. Хоча стривайте, чого ми так сваримо цей фільм? Хіба ми його дивилися? Раптом там Навальному дають на горіхи. Навальний заслужено отримав Оскар, бо він чудово зіграв опозицію Росії. Хлопчику, плаття від Баленсіаги нам принеси, ми на Оскар летимо. Чесне слово, таке враження, ніби у журі цьогоріч був Стівен Сігал та фанат Кремля Олівер Стоун. Ну, нічого, Навальному у галазі Оскар точно знадобиться. Простите. Спасибо. Вы меня любите. Вы меня правда любите. З вами був я, Олег Булах, і мемарня на Апостроф ТВ. Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, росіяни як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє. До зустрічі!